суворе – дотримання законів чи дискримінація? Фотографії в платках, вони зарубалися прямо на корні. Що обурило кримських татар-переселенців? Сфотографуватися совершенно ногою. Чи згодиться Україні досвід Німеччини? Обличчя людини можна розпізнати по очах. Село Нова Гребля на Вінниччині. Сюди після анексії переїхали 35 сімей кримських татар. Ленара показує свій святковий хіджаб. От, смотрите, вот это шарф, который я одеваю на вот, когда мы куда-то, допустим, выезжаем. А ось хустки її семирічної донечки. От в такому виді, допустим, да, я збираю свою дочку в школу. Тобто я підбираю її цвіт. Влітку четверо дівчат оформлювали свої перші паспорти – сучасні ID-картки. Та у кількох паспортних столах Вінниччини їм заборонили фотографуватися у хіджабах. Хіджаб – в ісламі жіночий одяг, який закриває тіло з голови до ніг. Згідно релігійних приписів, обов'язковий для носіння мусульманськими жінками. Найчастіше термін використовується для визначення традиційної хустки, що повністю закриває волосся, вуха і шию. Обличчя лишається відкритим. Кримчан новина шокувала. Жінка, яка сповідує іслам, не може знімати хустку. Любую жінку, неважно українську, любую гражданку України попросять сфотографуватися совершенно ногою. Вот настолько же неприемлемо для мусульманки быть сфотографированной на паспорт без хиджаба. У міграційній службі пояснюють, що керуються законом і виключень для хіджабів у ньому не існує. Відповідно до державного стандарту України 94-го року не допускається фотографування на документи в будь-яких головних уборах, да? Тобто в будь-який одяг вдітий на голову, він не допускається. Адвокат Ліля Гемеджі живе в окупованому Криму. Для мусульманок є ось такі спеціальні магазини традиційного одягу. Тут можна купити сукні, шарфи, хустки і прикраси. Ліля каже, що саме через держстандарт 94-го року у неї фото в українському паспорті без хіджабу. А ось російське законодавство дозволяє фото в хустці на документах. Тому Ліля в російському паспорті з покритою головою, але оформлювала його не без проблем. Если это был сотрудник, скажем так, местный, крымский, то, соответственно, все фотографии в платках, они зарубались прямо на корню. Им не подходил процент лица, который был открыт, им не подходил формат какой-то, то есть были различные формальные надуманные причины. Закордонний паспорт в Україні видається за міжнародними стандартами ІКАО, але фото на цей документ регламентується державними нормами, тим же держстандартом 94-го року, а в ньому ані слова про релігійний одяг. Фотовідбитки повинні виконуватися з зображенням фотографованого в анфас, без головного убору. Замовники, які постійно носять окуляри, повинні обов'язково фотографуватися в окулярах. В Україні можна буде фотографуватися на паспорт в хіджабі, якщо замість ДСТУ запровадять міжнародні стандарти. Для релігійного одягу там свої вимоги. Обличчя має бути видно. Ось такі фотографії заборонені, ось така прийнятна. Поки ж всі документи з фото в хіджабі незаконні. Дівчатам з Вінниці врешті вклеїли фото у хіджабах у внутрішні документи, але вже в іншій області – Херсонській. У міграційній службі нам пояснили, що цього робити не мали права, і тепер паспорти мусульманок можуть визнати недійсними. Кримсько-татарські активісти кажуть, міграційна служба всі пояснення надає усно, а офіційних відмов на руках ні в кого немає. Как дело доходит до какой-то писанины, до судебных издержек, они сразу поднимают руки. Почему, я не знаю. Вот. Но если так дальше пойдет, видать, придется просто подавать на них в суд. Еліна народилася в Берліні у турецькій родині. Для неї фото на документи – така сама формальність, як і для будь-якого іншого німця. На мою думку, це нормально. Так має бути. Головна хустка для жінок-мусульманок є частиною їх ідентифікації. Я вважаю, що обличчя людини можна розпізнати по очах. Помилитися неможливо. На кожній фотобудці – інструкція.
У нас у Німеччині є чіткі правила для фотографування на паспорт. Жінкам дозволено залишатись у хіджабі. Головне, щоб її хустка не кидала тінь на її очі. Нікап, при якому не видно обличчя, носити не дозволяється. Те, що в Україні офіційно заборонено мати паспорт із фото у хіджабі, правозахисники називають дискримінацією. Владу закликають змінити законодавство, урівняти держстандарт з міжнародним. Такі вопроси, к сожалению, пока не решаются позитивно, поскольку существует нормативная база, не законодательная, это государственные стандарты технических условий, которые были приняты еще в 1994 году, и они абсолютно морально устаревшие, они нормативно устаревшие. В Європі для фото на документи мусульманки можуть лишатися у хустці, якщо видно підборіддя і лоб. А ось стосовно носіння хіджабів у громадських місцях, кожна країна може запроваджувати власні заборони. У Німеччині в такому вигляді заборонено приходити на роботу вчителям і чиновникам. Офісні компанії можуть запровадити свої обмеження. А роботодатель має право запретити хіджаб, но тільки. Только если этот запрет в рамках общего запрета ношения любых символов принадлежности к вероисповеданию или политическому убеждению. Маленька Мерем ще тільки в першому класі, а вже має цілий гардероб хіджабів. А какой ты больше всего себе хочешь платок? Чорний. Хочу себе шарфіком. І Мерем, і її мама з дому виходять у найбільш яскравих хустках, щоб не відлякувати від себе людей. Допустимо, це потемніє вдома, от це більш світле, ми вибираємо, ну, предпочитаємо дітям в школу. І самі теж, от це перша, можна сказати, перша світла річ, яку я приобрела себе по совету мужа, тому як він говорить, що желательно, чтобы, выходя, допустим, в город, выезжая, не отпугивать. Анастасія Бобкова, Оксана Євдокимова та Павло Холодов для Крим Реалії.